В одній з біблійних книг «Псалтирі» ми зустрічаємо такі слова. «Дні віку нашого – 70 літ, а як при силі – 80 літ, і найкраща пора їх – труд і хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо». Для людини питання про хвороби завжди було актуальним. Чому ми хворіємо? Чи є сенс у терпінні фізичних страждань під час хвороби? Чи мають тілесні хвороби значення для духовного життя людини? Я думаю, що не можна так розглядати в такому близькому контексті тільки хвороби тіла, тому що треба би, напевно, їх пов'язати – хвороби тіла і хвороби душі. Колись такий був вираз «в здоровому тілі – здоровий дух». Хоча воно, напевне, християнське і православна точка зору трошки інша. Здоровий дух і, відповідно, здорове тіло, тому що людина веде християнський спосіб життя і, відповідно, для неї її тіло стає, як каже нам Святе Письмо, храмом Духа Святого. І вона так же само і дбає про своє тіло, щоб не хворіти і не обтяжувати його різними негативними явищами, які є і так в світі багато. Як каже нам Святе Письмо, що всі ми є під гріхом, тому що всі ми народжені від Адама, але щоб сказати, що всі хвороби є виключно наслідком гріха, так не можемо, тому що бачимо в Святому Письмі на запитання апостолів Христу, коли питають про хворого, хто зрішив, чи він, чи батьки, каже Христос, не він, ані батьки, а щоб на ньому явилася слава Божа. Ну, звичайно, це не значить, що він взагалі не грішив, чи батьки його не грішили, а мова йде про такі тяжкі гріхи, які тягнуть за собою покарання як духовне, так і тілесне. І в деяких моментах Господь хоче покарати, чи хоче вразумити нас хворобою, направити нас на той шлях, з якого ми, можливо, збились, або показати на нас ту велику силу Божу, коли дає нам це оздоровлення в той чи інший спосіб. Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день, тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою». Він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали: «Хто той чоловік, який сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Євангеліє від Іоанна, 5 розділ, 1-14 вірші. Віруюча людина, вона постійно повинна бути в молитві і ходити до церкви. Незалежно від того, хворіє вона чи не хворіє вона. Але є в нас, відповідно, лікарі, які лічать тіло, то християнин, будучи в молитві, в пості, в сповіді, причасті, йде так же само в лікарню і лічить своє тіло, тому що лікарі – це є не що інше, як знаряддя, через які Господь нам подає зцілення. Ну, можемо зробити порівняння, робить лікар операції, хірург, так? Робить чим? Скальпелем. Але ж не скальпель ріже людину, а сам хірург. Так само не лікар, хоча він
робить операцію чи лікує нас, а Господь через нього подає нам зцілення. Кажуть святі отці, що хто йде до лікаря, робить добре, бо надіється на Бога і покладає всю надію на Бога, і йде в лікарню з надією, що Господь руками тих лікарів вилікує його. Хто не звертається до лікарів, той надіється на Бога і чекає від нього зцілення. Тобто кожному вибирати, але раз Господь поставив лікарів, значить ми звертаємось до них не тільки до них, а звертаємось до них і до Бога, як постійно звертаємось. Коли йдемо в лікарню, чи йдемо, нас чекає якесь важке випробовування, операція, чи щось інше, що християнин повинен би зробити. Це піти в храм, посповідатись, запричаститись, тобто підготовити себе духовно до того випробування тілесного. І після того спокійно може віддаватись в руки Божі і надіятись на те, що та операція чи ця хвороба відступить від нього або пройде так, як Господь запланував на зцілення. Тим паче, що бачимо в Святому Письмі апостол Павло, коли перечисляє своїх подорожніх, які з ним разом подорожували і проповідували, згадує одного із лікарів, Димас, лікар мій улюблений, називає його. Тобто і в часи Христа, і в часи апостолів бачимо, були лікарі, тим паче, що за переданням апостола Євангеліста Лука так же само був лікар. В перші часи християнства, скажімо так, це цілителі-безсрібники, які в свою чергу були і лікарями в тому розумінні, в якому ми їх розуміємо, не тільки зціляли Словом Божим, а й лікували. І якщо бачимо за теперішні часи, це не так далеко, архієпископ Лука Кримський, який недавно жив на наших землях, який був лікарем, який допомагав людям в лікуванні. Звичайно, як думається, що в першу чергу як душпастер, але ж і як лікар, який виконував свої обов'язки лікаря. І проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого від народження. Учні його запитали в нього: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Прийде ніч, коли ніхто робити не зможе. Доки я в світі, я світло для світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив із слини суміш і помазав сумішю очі сліпому. І сказав йому: «Іди і вмийся у купальні Силоам, що означає посланий». Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Євангеліє від Іоанна, 9 розділ, 1-7 вірші. Кожен із нас повинен черпати звідки силу. Християнин черпає силу звідки? Від Бога, від спілкування із Богом. Якщо людина не має ніякого спілкування із Богом, про яке оздоровлення і про яке подання допомоги іншим може йти мова. Тобто християнин покладає всю надію на Бога і звертається до цих лікарів, які його лікують. А вже йти і шукати чогось іншого, ну, каже нам навіть Святе Письмо, що різного роду ворожбити, і вони не угодні Богові. Тому для християнина є, я думаю, недопустимим звертання до різного роду екстрасенсів. І добре, коли вони не допоможуть, а і не нашкодять. А буває так, що навпаки, замість того, щоб допомогти, людині ще шкодять як духовно, так і фізично, тому що, обіцяючи зцілення, фактично нічого не дають, а затягують ту хворобу ще надовше. А як увійшов Ісус до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». І говорить йому Ісус:
я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужує слуга мій. Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному «Іди і йде», і другому «Прийди і приходить», і слузі моєму «Зроби це і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істина, кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі». І одужав слуга його у ту ж мить. Євангеліє від Матвія, 8 розділ, 5-13 вірші. Християнин завжди в молитві і завжди в спілкуванні з Богом. І коли оздоровлює тіло, відповідно, звертається до лікарів, але й читає ті самі молитви на зцілення душі, на те, щоб звертається до тих угодників Божих, як цілителі Пантелеймона, щоб за їхніми молитвами Господь дарував оздоровлення. І про не думаю, що йде мова про те, щоб за гонитвою за оздоровити своє тіло, загубити свою душу. В цьому повинна бути якась середина. Тобто ми, перш чергу, дбаємо про душу, а вже пізніше про тіло. Але тіло нескільки не применшуємо, тому що все-таки ми є храм Духа Святого. І так же само не маємо права нищити своє тіло, тому що, як каже Христос, що воно належить не нам, а належить Богові. Коли нищимо його шкідливими звичками, корінням, алкоголем і іншим, це виходить не що інше, як образа Бога. Тому оскільки ми належимо Богові, а нищим те, що належить йому, то виходить так, що ми ніби обкрадаємо самого Бога. От. А я не думаю, що хтось із нас може за оздоровленням тіла знехтувати душею. Тому що всі ми розуміємо, як християни, що душа стоїть на першому місці, і в першу чергу дбаємо про неї. Прийшовши до Петрової Господи, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і гарячка покинула її, і вона встала і слугувала йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив усіх недужих, щоб справдилося сказане пророком Ісаєю, який говорить: «Він узяв на себе недуги наші і поніс хвороби». Євангеліє від Матвія, 8 розділ, 14-17 вірші. Християнин повинен молитись за всіх, а тим паче за тих, хто йому допомагає. В першу чергу повинен молитись. Якщо ми маємо обов'язок від Христа молитись за своїх ворогів, то за тих людей, які нас оточують і які є нашими друзями чи знайомими, ну, наш обов'язок, який навіть, напевне, і не обговорюється про те, що потрібно нам молитись за цих людей, якщо обов'язком нашим є молитись за ворогів. Так що я думаю, що це є християнська і правильна позиція – молитись за тих, хто тобі допомагає, тим паче, хто дбає про твоє тіло, про те, щоб процес оздоровлення якнайшвидше пройшов у твоєму тілі. Яка жінка, що хворіла на кровотечу 12 років, багато потерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не дістала ніякого полегшення, але їй стало ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі і доторкнулася до одягу його, бо говорила: «Якщо доторкнусь хоч до одежі його, то видужаю». І зразу припинилась у неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилася від недуги. І негайно Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила, звернувся до народу і сказав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?» Ученики сказали йому: «Ти бачиш, що народ тисне на тебе і говориш, хто доторкнувся до мене?» Але він оглядався навкруги, щоб бачити ту, яка це зробила.
Жінка ж, знаючи, що з нею сталося, зі страхом і трепетом підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги своєї». Євангеліє від Марка, 5 розділ, 25-34 вірші. Каже нам Святе Письмо, що кожен повинен із совістю виконувати ту роботу, на яку Господь його поставив і на яку Господь його оприділив. Якщо це вчитель, то він має із ревністю, із совістю навчати. Якщо це лікар, він відповідно так же само має ревностно і совісно виконувати всі свої обов'язки, які на нього покладає як держава, так і Господь, оскільки кожен із нас живе не сам по собі, а живе в певному суспільстві, яке покладає на нього певні обов'язки. І з ревністю, і з побожністю, і з страхом Божим виконувати свої обов'язки. Це не тільки стосується лікарів, а це кожного із нас. Був у Капернаумі царедворець, у якого син був хворий. Він, почувши, що Ісус прийшов з Юдеї в Галилею, прийшов до нього і просив його прийти і зцілити його сина, який був при смерті. Ісус сказав йому: «Ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес». Царедворець говорить йому: «Господи, прийди, поки не помер син мій». Ісус же каже йому: «Син твій живий». І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. Одразу ж, як тільки він входив, зустріли його слуги його і сказали: «Син твій живий». Він спитав у них, о котрій годині стало йому легше. Йому сказали: «Вчора о 7-й годині покинула його гарячка». Зрозумів батько, що це був саме той час, коли Ісус сказав йому: «Син твій живий». І увірував сам і весь дім його. Євангеліє від Іоанна, 4 розділ, 46-53 вірші. Найкраще для лікарів – це починати свій день з молитви, щоб Господь Бог через нього подавав зцілення тим, ким він опікується, тим паче, що є вже така в нас традиція, що в кожній лікарні є ті храми, які, до якого може прийти як лікар, так і пацієнт, і піднести свої молитви до Бога. Якщо це нема такої можливості, то все одно, я думаю, кожен із нас може знайти тих 5 хвилин, виділити на ту розмову з Богом і просити тої сили і допомоги на цілий день, щоб опікуватись тим, чим на що Господь його поставив. І ось принесли до Ісуса розслабленого, що лежав у ліжку, і побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо! Прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що син людський має владу на землі прощати гріхи». Тоді говорить розслабленому: «Встань, візьми постіль твою та йди у дім твій». І той встав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 1-7 вірші. Зазвичай, коли до нас приходить якесь нещастя, ми запитуємо, чому це зі мною відбувається, а правильніше може поставити, для чого. Для чого Господь посилає це чи інше. Можливо, щось не так в моєму житті, можливо, треба щось змінити і переглянути своє життя не тільки за там якийсь короткий проміжок часу, а все своє життя. І в першу чергу це усвідомити, що я не є один в тій такій моїй біді, що Господь завжди є зі мною, і Він, відповідно, допускаючи ті випробування, так же само дає мені силу, щоб їх перейти і не впадати в цей відчай, чи в якусь, як зараз можна казати, депресію, а відчувати, що є Господь і є ангел-хранитель, який оберігає і охороняє. І в молитві з допомогою рідних, близьких, друзів іти і долати ті всі перешкоди, які на нашому шляху випадають. Якщо хто з вас тяжко страждає
нехай молиться. Хто в доброму настрої, нехай співає псалми. Чи хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого і підведе його Господь. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Соборне послання апостола Якова, 5 розділ, 13-15 вірші. Хочу всім побажати, особливо в час цей Великого посту, духовного такого зростання і розвитку, разом із тим і здоров'я фізичного, щоб Господь Бог обдаровував нас своєю благодаттю, своїм чоловіколюбством, надихав нас на духовні, так же само якісь фізичні звершення. І всім бажаю, в першу чергу, Божого благословення і здоров'я для нашої душі і тіла.